Ужгородські дошкільнята вже наступного тижня зможуть відвідувати садочки. Принаймні, у департаменті освіти Закарпатської обласної військової адміністрації роблять усе можливе, аби малеча повернулася до звичного соціального життя. Водночас у Мукачівській громаді усі 43 дошкільні навчальні заклади вже відчинили свої двері для дітей. Утім, поки що працюють у скороченому режимі. Директор департаменту наголошує, дошкільною освітою планують охопити не лише місцевих дітлахів, а й внутрішньо переміщених. Є потреби і у батьків, щоб діти відвідували заклади дошкільної освіти. Ну і ми самі зацікавлені в тому, щоб процес освітній здійснювався в закладах дошкільної освіти. Тому Мукачево, наприклад, всі 43 заклади дошкільної освіти сьогодні працюють за режимом, відповідно, не повним робочим днем, а скороченим. Так, працює Берегов, вже розпочало 2 заклади дошкільної освіти, приватні заклади в Ужгороді. Власне кажучи, процес пішов, і ми сподіваємося, що наступний цей тиждень, наступний тиждень у нас таких закладів буде набагато більше. Ужгород так само працює над цим питанням для того, щоб наступний тиждень заклади дошкільної освіти, хоча б не всі, звісно, а так точково працювали, і батьки могли задовільнити потреби в тому, щоб їхні діти відвідували садочки. Ужгород перенасичений, всі заклади дошкільної освіти, всі заклади освітні, власне кажучи, перенасичені мешканцями, які є переміщеними. Тому ми зараз відпрацьовуємо цей механізм, намагаємося зробити так, щоб в закладах освіти Ужгорода були вакантні місця для того, щоб і діти переміщених осіб, і наші дітки відвідували заклади дошкільної освіти. Тому що погодні умови у нас прекрасні. Ситуація більш-менш стабільна в Закарпатті. Потреби батьків зростають, ну і потреби дітей зростають, тому що вони вже більше півтори місяці не комунікують один з одним, а це є проблема для них.